Талановитим закарпатцям, що попри війну продовжують зберігати та популяризувати унікальні місцеві й українські традиції, вручили дипломи обласних премій у галузі літератури і мистецтва за 2023 рік. Заслужений представник культури України Марушка Віктор Іванович та композитор мелодії в оркестрі. Традиція присуджувати обласні премії у галузі літератури і мистецтва в області триває вже 28 років поспіль. Керівники краю подякували митцям за пророблену працю. І це було непросто вибрати кращих з найкращих. Ми сьогодні дякуємо головам та членам комітетів, адже всі вони працювали на громадських засадах. Я вам дякую за цю роботу, яку ви робите, і як зазначений 20 премій, значить робите добре. Це дуже важливо, щоб зараз кожна людина на своєму місці свою роботу виконувала добре. Премії митці краю отримали в різних галузях культури – музичного та вокального мистецтва, літератури, хореографії, театрального мистецтва, образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Пам'ятник єпископу Олександру Хірі, який був єпископом в часи підпілля нашої церкви, ну, репресії, підпілля, і був в засланні, але продовжував працювати як єпископ таємно. Час від часу приїздив на Закарпаття конспіративно, висвячував нових молодих єпископів. Хрестик – це вершина церкви, яку він ховає в своїх долонях, зігріває. Так що для мене воно відкрилося таким новим цікавим змістом. Я радий, що вдалося в вічному матеріалі його зафіксувати. Ну і можливо, в часі десь нам вдасться в Караганді поставити копію там, де він закінчив життя. Ознайомившись із доробком кожного претендента, конкурсні комітети визначили переможців у 20 номінаціях. Розмір винагороди становить 20 тисяч гривень для окремого переможця та 30 тисяч гривень у колективній номінації. Цьогоріч депутатський корпус на фінансування премії виділив в 2 рази більше коштів, ніж у минулому році. Минулого року було 10, тепер 20, де було 15, так само збільшили в 2 рази. Ну, звичайно, хочеться, щоб ця сума подвоїлася ще в 2 рази, але не все відразу. І ми надіємося, що після війни наші митці отримують набагато вищий, скажімо, нагороду за свою працю. Нагородили преміями 20 митців краю.